Мої вітання. Офіційні дебати кандидатів у президенти мають відбутися у п'ятницю у студії Суспільного мовника. Про це на брифінгу заявила голова Центру виборчкому Тетяна Сліпачук. Чому виборчу кампанію перетворюють на шоу, говоримо сьогодні. Гості студії – директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Просик та член Асоціації соціологів України, кандидат психологічних наук, доцент ТНЕУ Андрій Гірняк. Вітаю вас. Доброго дня. За словами голови правління Національної суспільної телерадіокомпанії Зураба Аласанії, дебати проведуть перед другим туром 19 квітня о 20:00. Тривалість ефіру не менше, ніж 60 хвилин. Дивимося відеоматеріал. Дебати мають відбуватися в приміщенні Суспільного мовника. Про це йдеться в постанові Центральної виборчої комісії. Учора представник штабу Володимира Зеленського сказав, що штаб звертатиметься до ЦВК з проханням змінити цю постанову, адже в законі про вибори не названо місце. Жодне з штабів не звертався до Центральної виборчої комісії ні в якому вигляді, ні письмово, ні усно. Не було таких звернень. У штабі Зеленського не пояснили, чому передумали звертатися. За словами представника штабу Зеленського Данила Гетманцева, Володимир Зеленський пропонує зустріч 19 квітня в НСК Олімпійський. Ми відмовилися вже, ні, ми не прийдемо, ми не розуміємо, чому 14-го, чому не 13-го, чому не 12-го. Тобто, взагалі, чому так? Петро Порошенко згоден на стадіон, але 14 квітня, оскільки 19-го, згідно закону, мають відбуватися офіційні дебати на Суспільному. Порошенко зможе прийти 19 квітня і на НСК Олімпійський. Але тільки в той час, який він буде вільний, Порошенко прийде на дебати 19 квітня, тому що того вимагає закон. В законі не написано приходити на стадіон. Норма закону передбачає участь в дебатах на суспільному телебаченні. У ЦВК пояснюють, усе, що буде проходити поза студією Суспільного і не за державні гроші, це не дебати, а політична агітація. Змінювати ж свою постанову ЦВК наміру немає. Це проведена їх незаангажованою кампанією. Ми маємо суспільного мовника, який відповідає за їх проведену і організаційну структуру. Вони мають бути вседоступними. Це означає, що всі телерадіокомпанії мають мати доступ до сигналу, за яким проводяться ці теледебати в студії. Далі, вони мають мати чітку структуру. Це означає таймінг. Вступне слово, заключне слово, таймінг на питання та відповідь. Суспільне готове до проведення дебатів, каже продюсер просвітницького напрямку на Суспільному Тетяна Кисельчук. Дороблюємо, власне, моушн дизайн там перероблюємо, думаємо, яких ми експертів запросимо, щоб нас ніхто не звинуватив в тому, що більша частина аудиторії за Порошенка, чи більша аудиторія частина за Зеленського. Потім треба, щоб аудиторія була гендерно рівна. За словами голови правління Національної суспільної телерадіокомпанії Зураба Аласанії, якщо прийде тільки один кандидат, йому віддадуть ефірний час конкурента. Якщо ж не з'явиться жоден, глядачі побачать на екрані таке. В той час буде бігучий рядок, в якому буде, знов-таки, згідно з цією постановою, прямо такі слова «перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебати». Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії бачите на своїх екранах, тож є можливість телефонувати, ставити запитання, а також наш ефір ви маєте можливість переглядати на нашій сторінці у мережі Facebook. І перше питання, яке хочу поставити, отож офіційні теледебати, як мають відбуватися за законом? Нагадайте, будь ласка. Хочеться сказати, що в статті 62 закону України про вибори президента України чітко зазначено, що телевізійні дебати або так звані теледебати, вони відбуваються, вони організовуються Національною суспільною телерадіокомпанією України. Відповідно, в постанові 472 чітко, скажімо так, прописана сама процедура організації самих теледебатів. Тобто, що стосується таймінгу, тобто, скільки він має тривати, з якої по яку годину, чітко з 20 до 21, оскільки в законі пише з 19 по 22, в постанові вона чіткіше регламентує з 20 по 21 годину. Чітко прописано, відповідно, що участь має брати особисто
кандидат. Якщо не буде кандидата, відповідно, весь час віддається іншому кандидатові, і буде відповідний відеоряд. Що стосується тих дебатів, які мали відбутися, чи, можливо, ще відбудуться 19 квітня поза телекомпанією, чи, можливо, на стадіоні, чи в іншому приміщенні, відповідно, це все буде називатися публічні дебати як форма передвиборчої агітації. Це, відповідно, фінансування передбачається з виборчих фондів кандидатів на пост президента. Відповідно, вони домовляються про сценарій, про процедуру, про таймінг і так далі. Тобто це, відповідно, вже на їх розгляд. А те, що має відбуватися в студії чи в кімнаті, відповідно, телерадіокомпанії, відповідно, це все чітко прописується, і там, відповідно, на це виділяються державні кошти. Отож, чи відбудуться дебати за участю двох кандидатів, наразі невідомо. Пане Андрію, наразі хочу звернутися до вас. Як впливали дебати на результати виборів в інших країнах? Ну, хотів би ще додати, що закон не зобов'язує кандидатів брати у них участь. Тобто це добровільна форма, і, відповідно, вони можуть скористатись своїм правом відмовитись. Як це вплине, скажімо, на електоральні уподобання, це вже, скажімо так, інше питання. От, але можна сказати, що офіційних у нас дебатів, які будуть відбуватись за кошт держави, швидше всього не буде. Відповідно, це буде така квазі-форма дебатів, скажімо так, оскільки Володимир Зеленський за деякими опитуваннями лідирував, і ми бачили, ну, за результатами першого туру, очевидно, що йому змінювати не хочеться ситуацію, а другий кандидат хоч потребує цього. І він, власне, пристав на умови першого, бо перший може запросто відмовитись від них як таких, як форми. Звісно, що будь-яка інформація здатна змінити шальки Терези, і доволі серйозно, оскільки більшість кандидатів не пройшли у другий тур. Особливістю цих виборів було те, що у нас було 39 номінантів аж, і відповідно, якщо двоє тільки зареалізували можливість пройти в другий тур, то 37 стали розчарованими, і симпатики відповідно них. І це шалена кількість людей, які не визначилися після першого туру, так? І саме вони будуть вибирати навіть не прихильники, які є якірним електоратом одного чи іншого, а власне ті, які не визначились, бо їхній кандидат не пройшов у другий тур. І відповідно вони будуть шукати якусь інформацію для себе, яка більш відповідає їхнім уподобанням. І відповідно ця інформація може подаватись або раціологічним шляхом і бути більш доступна для людей з вищою освітою, яких є меншість в Україні, або емоційно-образно, скажімо так, і розрахована на широку масову культуру, так, і відповідно бути більш доступна більшій кількості. Відповідно, так, думаю, що ця форма офіційних дебатів була трошки зміщена в бік такої популяризованої, оскільки сама форма, скажімо так, подачі на стадіону, коли є, скажімо так, третя дієва особа у вигляді багатотисячних глядачів, і там неможливо проконтролювати, хто саме кого більше прихильників, власне, буде, тому що вільний доступ, так, і можна зорганізувати, скажімо, сектори, які будуть кричати чи свистати в підтримку і так далі, і це більше буде нагадувати, скажімо так, форму масового впливу, саме масово, аніж такої традиційної форми обговорення курсу, яким буде йти човен під назвою «Україна» в найближчі 5 років. І лаконічно, як ви оцінюєте позиції обох кандидатів з приводу проведення офіційних дебатів? Позиції в ракурсі чого? Позиції в ракурсі закону. Ну, повторюю, що їх ніхто не зобов'язує брати участь у цих дебатах. Звісно, ми бачимо позицію лідера і того, що нас доганяє. Лідер диктує наразі умови, відповідно, інша людина на них пристає, тому що вона хоче зміни
розподілу електорального поля. І, відповідно, звісно, що більше ризикує проведенням цих дебатів саме Володимир Зеленський. Тому що очевидно, що у випадку неконтрольованого сценарію він може більше втратити, ніж діючий президент. Як зазначила голова ЦВК Тетяна Сліпарчук, кандидати можуть зустрітися на НСК Олімпійський, але тоді це буде передвиборча агітація. Я нагадаю, вчора для такої зустрічі Петро Порошенко прибув на НСК Олімпійський. Дивимося відеоматеріал наших київських колег. Нагадати, що ще багато чого з того, що він обіцяв, не зроблено. До НСК Олімпійський люди починають підходити близько 13-ї. До зазначеного кандидатом у президенти Петром Порошенком часу ще година. Біля стадіону облаштована сцена з екранами. Зустріч двох кандидатів планують транслювати наживо. До сцени людей підпускають тільки після перевірки, зокрема, через металошукачі. Близько 14-ї Порошенко виходить на сцену із промовою. Дякує тим, хто прийшов його підтримати. Оплесками проводжаємо пана президента на дебати. Замість футбольного поля – приміщення ВНСК «Олімпійський». Тут ряди стільців для журналістів і змонтована сцена з двома трибунами. Одна для Володимира Зеленського, інша для Петра Порошенка. Кандидат в президенти заходить до зали і стає за трибуну. Друга ж лишається вільною. На Зеленського Порошенко чекає. Я думаю, що сьогодні до республіканського стадіону з будь-якої точки Києва можна легко доїхати за 40 хвилин. У штабі Зеленського сказали, сьогодні їхній кандидат нікуди не поїде, адже назвав іншу дату – 19 квітня. Порошенко за регламентом має 5 хвилин вступного слова. Теж говорить про 19-те, але з посиланням на закон про вибори президента. Беруть участь, ще раз підкреслюю, не можуть брати участь. Не на їх власний розсуд, а беруть, зобов'язані взяти участь в дебатах на Суспільному, визначений час, визначене місце. І я, як законослухняний громадянин України, точно 19-го о 20-й годині буду на Суспільному. 40 хвилин журналісти ставлять питання Петру Порошенку. Той відповідає, говорить і про бізнес, і про парламентські вибори, і про другий тур президентських. Сам виступ ми показати в прямому ефірі не можемо, оскільки це політична агітація. Володимир Зеленський так і не приїжджає. Модерує виступ керівник громадського радіо Андрій Куликов. Питання були поставлені ті, які люди хотіли поставити. Одне-два з них були, скажімо так, більше для міжнародної аудиторії, зрозуміло, але чимало було таких, що стосується України, українців, українок і самого кандидата. Тому я, в принципі, задоволений. Потім Петро Порошенко знову виходить на сцену біля Олімпійського. А давайте зараз разом заспіваємо. Ви готові? Ти казала, у неділю підем разом на дебати. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Після завершення свого виступу зі сцени кличе людей на стадіон задля спільного фото. Родина Ружицьких приїхали власним коштом з Івано-Франківська. Знаєте, ми сіли з чоловіком в машину, переглянулися вечором один на одного і сказали, стадіон так стадіон, і приїхали сюди. Правда, ми дуже хотіли почути якби інтернетного кандидата. Отже, кандидат у президенти Петро Порошенко заявив, що прийде на офіційні дебати на Суспільне мовлення 19 квітня. Втім, представники штабу Зеленського участь цього кандидата в ефірі Суспільного мовлення не підтвердили, повідомила директор департаменту зв'язків з громадськістю НСТУ Вікторія Сидоренко. За її словами, ніякої домовленості немає. Представники команди Володимира Зеленського подивилися студію у телецентрі «Олівець», де могли б відбутися дебати згідно з постановою ЦВК. Також поговорили про закон про вибори президента України і сказали, що хочуть, аби дебати відбулися на НСК «Олімпійський». Як оцінюєте таку позицію? Я собі дозволю оцінити таку позицію. Ми вже тут десь розмовляли. Одна із гіпотез – те, що я також підтримую пана Андрія, що дуже мала ймовірність, що відбудуться теледебати класичні, тобто мається на увазі два кандидати, оскільки це невигідно одному із кандидатів. І я думаю, що це як така гіпотеза, що, можливо, вони призначать на один і той же час теледебати, тобто, відповідно, Петро Порошенко прийде на 20:00
на телестудію, відповідно, а Володимир Зеленський о 20:00 буде проводити публічні дебати на НСК Олімпійський. Або навіть якщо це буде о 19:00, ми розуміємо, що все одно дебати можуть затягнутися, тому я думаю, що дебатів класичних, на жаль, ми не зможемо побачити. 11 квітня соціологічна група «Рейтинг» оприлюднила результати своїх досліджень. Попрошу режисера показати нам графіку. Відповідно, у цій графіці ми маємо можливість побачити, що за кандидата Зеленського у другому турі виборів готові проголосувати 74,4% респондентів, за чинного президента України кандидата у президенти Петра Порошенка 28,6% опитаних українців. Пане Андрію, хочу вас запитати, чи варто вірити цьому рейтингу? Зокрема, як ви оцінюєте достовірність? Хотів би звернути увагу на декілька аспектів. Перше, що оприлюднені результати 11 квітня, але збирались вони ще 5 квітня, з 5 по 10. Тобто це одразу враження виборців після першого туру. Розумієте, от останній день березня відбулись перший тур, люди ще не всі визначились, скажімо, остаточно, тому що пішов ефект розчарування, наприклад, хто вибирав Смішка, чи Юлії Тимошенко, чи ще хтось, і тут через 5 днів у них зразу запитання, за кого ви будете голосувати. Вони мали свого кандидата, відповідно, потрібно зважати, що це з 5 по 11 і ще 2 тижні залишається щодо зміни. Це раз. Друге, що це опитування було телефонне. І воно дещо, скажімо так, менш надійне, ніж коли ми безпосередньо спілкуємося з респондентами. Третє, що 3000 респондентів було охоплено по всій Україні. Цього достатньо, щоб були репрезентативними ці дані. Але хочу сказати, для порівняння, інколи по Тернопільській області ми проводимо дослідження, то ми тільки для Тернопільської області беремо 3000, щоб бачити по кожному ОВО репрезентативні дані. От. І знову ж таки, це зріс. Це як фотоспалах. Він, будь-яке соціологічне дослідження є корисним як хліб впродовж кілька днів. Потім воно як хліб зачерствів, вже його ніхто не хоче їсти. Для прикладу можу сказати, що так, якби я сказав, що достовірними даними, що станом на 5 квітня долар був по такому курсу, але це не означає, що він і залишиться на кінець місяця. Основна інтрига зміни цього дисбалансу мала би бути після дебатів. Оскільки дебатів не було, тобто стимулу цього, і відповідно і реакції не відбулося значної. Що відбулося? Значним чином прогнозована річ, що Зеленський має опозиційний електорат, і відповідно, якщо третя в списку Юлія Тимошенко, яка також грала на опозиційному полі, і перетікання голосів відбулось в сторону більш опозиційного кандидата. Але все ж таки, як я не випадково таку аналогію, як з курсом долара, проводжу, що будь-яка найменша інформаційна інтервенція, і він за дуже короткий термін, буквально за добу, може сягати абсолютно інших значень. Так само і дебати, скажімо так, вони можуть різко змінити положення Шальків-Терес, тому що, повторюсь, більшість змушена вибирати між 2 кандидатами, бо вони, скажімо так, не мають права вибрати свого кандидата. І, відповідно, за таких невизначених ситуацій будь-яка інформаційна інтервенція може значно змінювати позиції. Більше того, можна довіряти цим результатам, але, знову ж таки,
Виборці мають розуміти, що 71% – це з тих, хто визначилися і підуть на вибори. Насправді, соціологи одержали 51% за Зеленського, а не 70%. Але враховуючи те, що ті, хто не піде на вибори або не визначилися, йому пропорційно дописали ще відсотки, скажімо, бо він мав більшу частину тих симпатиків. Розумієте? Тобто там механічно відбулося розподіл тих, хто не визначився. Якщо ж, скажімо так, після після дебатів, скажімо так, ця ситуація зміниться, то і ті, що не визначились, можуть перейти більшим чином і до його опонента. Зазвичай, за нашими дослідженнями, люди, які не визначилися, визначаються в останню добу. Розумієте? Тобто вони дуже, скажімо так, аморфні до останнього дня. І фактично останнє враження – це будь-яка реклама. Останнє слово, яке сказано, останнє враження, емоція, яку відчув. Останній день, скажімо так, особливо це помітно на електоральних уподобаннях жінок саме. Вони мають тенденцію навіть міняти думку з своєї на протилежну. Чоловічий електорат більш стійкий. Відповідно, цим даним можна в цілому довіряти, але і з тими застереженнями, що я сказав. Наразі пропоную переглянути відеокоментар експерта обласного осередку Комітету виборців України, потім повернемося до розмови. Основні відмінності програм, значить, кандидатів президента Володимира Зеленського і Петра Порошенка, ну, почнемо, напевно, з їхніх безпосередньо президентських, скажімо, повноважень. Це перше, це є зовнішня політика. В зовнішній політиці дуже все просто, бо Володимир Зеленського написано, що це рух в бік НАТО і ЄС. Ну, Петра Порошенка, так як він же діючий президент, у нього написано трохи більше, але основна така крапка – це в тому, що в Конституцію внесено вже вступ в НАТО і в ЄС. Відповідно, всі стратегії, всі напрямки зовнішньої політики направлені власне, на це. Тепер на рахунок безпеки, також функції президента. От Володимира Зеленського зазначено про армію, наприклад, те, щоб підняти зарплату військовослужбовцям. Ну, це важлива складова, напевно, для, скажімо, життя війська, але з другого боку, наприклад, діючий президент, він по-іншому, він кладе, значить, акценти на те, щоб модернізувати зброю, купити нову зброю і, значить, ну, покращити соціальні, скажімо так, можливості військовослужбовців, сім'ям і військовослужбовцям. Безпосередньо, що стосується окупованих територій, бо це найбільш така слабка точка, ну, тут Володимир Зеленський власне, акцентує увагу на те, що через гарантії Будапештського меморандуму ці території повернути і дати можливість власне, заледвити всі питання ну, скажімо, з відшкодуванням за втрати з окупованих територій з агресором, тобто Російською Федерацією, надати можливість, значить, законно, щоб відбулися всі, скажімо, соціальні, значить, якісь програми. От. Ну, акцентується на Будапештському меморандуму. Петро Порошенко, він каже про те, що, власне, потрібно акцентуватися на місії ООН, на відновлення територіальної цілісності через певні тиски економічного характеру, через санкції. Як не дивно, як на мене, що ні один, ні другий не згадує про Мінські домовленості. Тобто таке враження, що їх не існує. От. Це стосовно публічної політики. Тут також досить велика різниця, бо це гарантія, конституційні гарантії людей.
Значить, Володимира Зеленського прописано, що будуть через парламент будуть прийматися закони про імпічмент президента, про зняття недоторканності з депутатів всіх рівнів, про те, що, скажімо, буде закон про референдум новий, про місцеві референдуми. Значить, тобто все те, що власне хочуть почути власне виборці, тому що вони цього зачекалися. Значить, діючий президент він не каже про це прямо по тій причині, що багато що він намагався зробити і не вдалося, і тому у нього акценти більше такі поміркованого характеру. От це все, що стосується безпосередньо функції президента. Петро Порошенко він в Тернопільській Львівській області виграв так вибори. Значить, Володимир Зеленський, власне, в нашій області третє, четверте місце, по як в якому окрузі. Найбільше він Зеленський набрав в Тернополі, це десь 16,8%. Ну, напевно, за рахунок студентської молоді, все-таки треба віддати тут момент цей. От найменше це є Трибулянський округ і Зборівський. І на завершення нашого ефіру хочу поставити ще таке питання: як можна охарактеризувати політичні вподобання, зокрема за регіональними, соціальними, віковими факторами? В контексті України таким якірним електоратом Зеленського це є саме південь. Відповідно, Галичина більше підтримала Петра Порошенка. Якщо взяти Тернопільську область, то за віковим критерієм, звісно, Зеленського підтримує молодь 18-30 років, і, як не дивно, переважно сільська молодь. А Порошенка підтримують здебільшого люди 41-49 років і з вищою освітою. Знову ж таки, якщо брати аспекти теперішні, то якщо за Юлію Тимошенко здебільшого голосували жінки пенсійного віку і, відповідно, більша частина перетікає до Зеленського частково, то, відповідно, бачимо більше вирівнювання цих вікових позицій. І, знову ж таки, за Зеленського в першому турі виборів дещо більше голосували жінки, а за чинного президента паритетно – чоловіки і жінки. Чи є що додати? Ну, також хочеться сказати, що, скажімо так, за Петра Олексійовича за Петра Порошенка голосували десь більше міське населення, тобто більше люди, які, напевне, скажімо так, проживають в місті, в місцевому населенні. За Володимира Зеленського більш такі більш сільське населення. Ну, як пан сказав Андрій, тобто, відповідно, вікові особливості зберігаються, але, напевне, той, скажімо так, стереотип був, що за Зеленського проголосує молодь тільки 18-29, він був фактично, ну, скажімо так, знищений. Так, то ми бачимо, що, відповідно, і старше покоління, старші люди також проголосували за Зеленського. Чи передбачаєте ви зміни різкі в рейтингу? Лаконічно, на завершення. Дуже залежить від все-таки дебатів. Якщо, скажімо так, чим більше говорить Зеленський, тим менше його рейтинг стає. Скільки він встигне там наговорити, скажімо. Головне, щоб після виборів не було розчарування. Тому що, якщо немає в свідомості достатньо інформації, то створюється міф і ілюзія. Після того вона дуже швидко розвіюється впродовж перших тижнів. І тоді буде вибухонебезпечна ситуація. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні гостями студії були директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик та член Асоціації соціологів України, кандидат психологічних наук, доцент ТНЕУ Андрій Гірняк. До зустрічі в ефірі.